У Кіровограді збили пішохода. ДТП сталося опівдні по вулиці Мурманській. Постраждалого доставили до обласної лікарні з тілесними ушкодженнями. Мікроавтобус «Мерседес» рухався по проспекту Промисловий на середній швидкості. Пішохід вийшов із завантажівки, припаркованої край дороги. Чоловік переходив проїжджу частину у невстановленому місці. У результаті потрапив під колеса. Він вже повернувся, і тоді він дарився головою. І боком отакого. А то він грошем вікати, не бачить. Я хорошо, що я хоч раніше затормозив, я себе не затормозив.